čas i na vijeki vječni. Amin. Slava Tobi, Bože naš, slava Tobi. Carju nebesni, utješitelju duše i istine, što sude i se im se napunjaješ, skarbe digne žita podatelju, predivi se lišo nas, i očiste nas i duša u iskverni, i spasedla i duši naši. Svjeti Bože, svjeti kripti, svjeti besmrtni, pomiluj nas. Svjeti Bože, svjeti kripti, svjeti besmrtni, pomiluj nas. Svjeti Bože, svjeti kripti, svjeti besmrtni, pomiluj nas. Slavo Otcu i Sinu i Svjetomu Duhovi. I nini, povsjak čas i na vijeki vječni, amin. Se pomiluj nas, Gospode, očisti grijehe naši, Vladiko, oprosti bezakonje naši, Sveti, zavitaj sile nemoći naši, imene Tvoga radi. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Slavo Otcu i Sinu i Svjetomu Duhovi. Всяк час и на веки вечни, аминь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині, повсякчас, і навіки вічні, амінь. Прийдіте, поклонімся цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа. Царя і Бога нашого. Я понесу тебе, мій Боже, царю, і благословитиму ім'я Твоє по віки вічні. Щодня буду Тебе благословити і хвалити ім'я Твоє по віки вічні. Великий Господь, хвали вельми гідний, і велич його незбагненно. Рік родові діла Твої буде славити і возвіщати про Твою могу. Пишну славу
стигнутих підводить. Очі всі на тебе уповають, і ти їм своє часто даєш пожеву. Ти розтуляєш твою руку і насичуєш усе живе як найкраще. Душа моя, Господа, і
святый есть Боже наш, и у святых спочиваешь, и тоби славу посылаемо, Отцу и Сыну и Святому Духови ныне и повсякчас, и на веки вечни.
Иосифа, дож от бала про красу Божого храму, вислухай нас, що молимось до Тебе. Неподобна мати Йосифа, що молимось до Тебе. Неподобна мати Йосафато, моли Бога за нас. Йосафато, що в терпіннях дала свідчення довір'я до Бога, вислухай нас, що молимось до Тебе. Неподобна мати Йосафато, на себе і свого народу, вислухай нас, що молимось до Тебе. Неподобна мати Йосафато, моли Бога за нас. Йосафато, що виховувала своїх сестер служити, де найбільша потреба, вислухай нас, що молимось до Тебе. Неподобна мати Йосафато, моли сестер, на місію до синів і дочок України в країнах поселення, вислухай нас, що молимось до Тебе. Неподобна мати Йосафато, моли Бога за нас. Йосафато, що все поручала під покров непорочної діви Марії, вислухай нас, що молимось до Тебе. Неподобна мати Йосафато, моли Бога за нас. Йосафато, увінчана в небі славою блаженних, вислухай нас, що молимось до Тебе. Неподобна мати Йосафато, моли Бога за нас. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже, Вседержителю, Ти обіцяв молити прохання Бога бо трьох, що згодяться в ім'я Твоє, покладаючи надію на Твою вірність і милосердя. Ми благаємо Тебе через заступництво преподобної Йосафати, вислухай молитви і благання слуг Твоїх, і обдаруй нас повнотою Твоєї благодаті. Молимо Тебе, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Батьківському піклуванні кличеш вибраних дітей.
узявши хрест, свідчили про велич твоєї любові. Сьогодні дякуємо тобі за те, що ти покликав нашій церкві до життя згромадження сестер служебниць непорочної Діви Марії і увінчав його чеснотами та й святістю через особливу прославу блаженної Йосафати. Вона своїм героїчним і повним любовним життям тебе проповідувала, уповаючи на її заступництво і за молитвами Пресвятої Богородиці. Просимо тебе, скріпи нашу віру, надію і любов, щоб ми, наслідуючи її приклад, героїчно вели християнське життя згідно зі Святим Євангелієм і війшли у Боже Царство. Щедротами єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословений єси, з пресвятим і благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки вічні. Як благий чоловіко любить.